ми обираємо необхідну професію спеціальність перегляду, заходимо на відповідний сайт, вибираємо навчальний заклад і відповідно подаємо заяву. Знаєте, що цікаво, в електронному вигляді нам вже надходить досить таки багато заявок. Найбільше заявок нам надійшло від внутрішніх переміщених осіб. Це дуже добре. Але ж сьогодні зараз на паралелі в нас торговий центр київський, там є офіс громадської організації, там проводять наші фахівці відповідні консультації, відповідне навчання щодо ваучерів вже з цільовою аудиторією. Але, як показує досвід, не всі володіють цією інформацією. Тому ми з вами зараз ще поговоримо, а потім повернемось і ще раз подивимось, які ж категорії мають право. А це, будь ласка, ваучер надається, щоб всі це зрозуміли. Для цього у нас є гарячі лінії в центрах зайнятості. Достатньо зайти на наш сайт, подивитися. Гаряча лінія – це мобільні телефони, які ми мали можливість, як кажуть, самостійно їх придбали. Маємо можливість. У нас зараз вже підключається IP-телефонія, тобто можна до нас звернутися на гарячу лінію і отримати консультацію. Мене часто питають, а які заклади освіти ви рекомендуєте? Не рекомендую. Особа сама повинна визначитися. Ну, якщо, наприклад, той, хто нас звернувся, наш громадянин, говорить, я хочу навчатись в Полтаві. От ми тоді виберемо. В Полтаві психологію здійснює навчання за фахом, наприклад, психологи хоче відкласти. Той навчальний заклад. Але де навчатися, це тільки обираєте ви. Або, наприклад, я хочу стати електрогазозварником. Ми говоримо, є багато навчальних закладів. Звичайно, при цьому і рекомендуємо наші навчальні заклади Державної служби зайнятості, зокрема і наш Полтавський, тому що навчання там здійснюється саме для категорії дорослого населення, зайнятого, незайнятого. І ми володіємо методиками, як навчати доросле населення. Ми не будемо проводити навчання там з фізкультури, це ми даємо цільові професійні знання. І ми маємо можливість організувати виробниче навчання, створити базу практики і відповідним чином там, де найкраще можуть цьому навчити, вже практичним навичкам.